Сьогодні розпочався новий навчальний рік у Закарпатському обласному ліцеї-інтернаті з посиленою фізичною підготовкою. Щирі та емоційні промови наставників, батьківські сльози радості та благословення від церковних служителів – усе це можна спостерігати на урочистій лінійці. Вітаю відвідувачів, офіцерів, педагогічний склад, працівників ліцею. Стає знаменною датою. Бажаю всім міцного здоров'я, добробуту та успіхів у всіх починаннях. А першокурсникам, які роблять рішучі кроки на шляху до військової служби, результативного навчання, дисципліни та наполегливості. Пам'ятайте, ви – майбутнє нашої батьківщини та надійне поповнення Збройних сил. Кожний випускник нашого ліцею – гідний громадянин держави Україна. Будьте дисципліровані, овладівайте воєнним ділом. Слава нашій Україні! Начальник ліцею висловив свою думку стосовно навчання. Каже, тут виховують справжніх чоловіків – захисників вітчизни. В цей день, як ви бачили, ліцеїсти отримують перші погони ліцеїста, перший курс, отримують профільний звод, отримують берети і шеврони. Ці ребята, от, на удивлені, зараз приходять, ну, досить підготовлені, патріотично налаштовані, бажають навчатися в ліцеї. За традицією, в урочистій обстановці першокурсникам вручили перші погони. А в мене погоди, чого є? Ні, блядь, першокурсники в повному складі склали урочисту присягу в оточенні своїх близьких, офіцерів-вихователів та гостей. Я клянусь своїм ставленням до навчання, багатовікових традицій українського воїнства, повагою до старших, бути прикладом для школярів України. Клянусь! Вітання прозвучали і від церковнослужителів, які побажали всім ліцеїстам та їх наставникам вдалого навчального року сил та наснаги. Незалежно від років всі учні і слухачі стають доросліші. Позаду залишаються роки великої роботи і досвіду добра і наполегливості. Попереду кропітка робота і стремління до досконалення та поширення служіння іншим. За минулий рік у нас було 87 випускників до вищих військових навчальних закладів і закладів силових структур вступило 39 вихованців. Десь п'ятеро пішли працювати, решта вступили до цивільних навчальних закладів. Один пішов на контрактну службу в Державну прикордонну службу з перспективою на вступ в Національну академію Державної прикордонної служби в наступному році. В цей день прозвучало багато привітань та настанов для учнів Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою фізичною підготовкою. Тут, кажуть, не забувають про патріотичне та моральне виховання молодого покоління, що є запорукою становлення свідомої європейської нації.